Частину дороги на Львів від знаку «Тернопіль» до знаку «Тернопільська область». Загалом протяжністю 39 кілометрів почали ремонтувати у серпні. Цього тижня ремонтні бригади влаштовують основу і 8-сантиметровий вирівнюючий шар, після чого вкладатимуть верхній шар щебеневого мастикового асфальтобетону. Влаштування верхнього шару займає набагато менше часу, ніж вкладання основи. Рахуйте, що основа, одна бригада може в день класти до 400 метрів покриття. Що стосується асфальтобетону, одна бригада ще може ложити до 3 кілометрів. Тобто основне – це в нас все ж таки основа, вирівнюючи шар асфальтобетон. Крім широкої дороги, як її називають чотирьохполосна, вона потребує тільки верхнього шару з щебеневого мастику асфальтобетону. Загальна вартість робіт, за словами Богдана Юлика, становить 300 мільйонів гривень. Станом на сьогодні не виділено ні копійки, є тільки постанови Кабміну у зв'язку з тим, що фінансування робіт передбачено на листопад-грудень. А враховуючи те, що листопад-грудень може бути несприятливі погодні умови, ми хочемо до листопада, до середини листопада закінчити повністю Львів-Тернопіль, потім лише отримати кошти за виконані роботи. А поки кошти не виділили, щоб не зупиняти ремонтні роботи, шукають компроміси. Зараз процес відбувається, ми даємо гарантійні листи, даємо розписки в кар'єри, домовляємося з постачальниками, щоб поки що надавали нам матеріал, надавали вагони з відстрочкою платежу, щоб закінчити цей об'єкт до закінчення нормальних погодних умов.